перед нами зараз стоїть ще один виклик. Величезна авантюра, яку оці посадовці наші, високопосадовці в уряді і в адміністрації президента зараз започатковують з 1 січня. У нас 1 січня закінчується мораторій на продаж сільськогосподарської землі. Без будь-яких сумнівів цей мораторій треба продовжувати. Чому? Тому що у нас сільськогосподарські землі – це 72% території нашої країни. Уявляєте собі? З одного боку, це велике щастя, тому що інших таких країн немає. А з іншого боку, якщо зараз в цьому хаосі, в цьому безладі, який започаткований зараз, дати можливість землю з молотка сільськогосподарську продавати, у нас, по-перше, може скупити через підставних осіб країна-окупант ці землі. Це ж очевидно, що ми від цього не захищені. Все продається за хабарі. По-друге, абсолютно точно зараз вже ключові земельні мафіозні структури, ну такі, знаєте, нові феодали, вони вже взяли в оренду, деякі родини взяли вже більше 500 000 гектарів на одну родину. І ці земельні мафіозі, а в тому числі і ті, хто будуть представляти наших окупантів, вони просто можуть цю землю досить швидко, за безцінь практично, собі забрати. Ми країну втратимо. А крім того, у нас же земля. Ви подивіться, у нас земля в рази дешевше, ніж вона в тих країнах, які в Європі або в Західному світі мають таку саму землю. В рази це означає, що знову людям нічого не заплатять. І тому наша концепція, наша позиція – негайно продовжити мораторій на продаж сільськогосподарської землі. Зразу після того, як ця Верховна Рада вийде після цих 3-тижневих канікул, ми просто кожного дня будемо вимагати поставити наш закон Батьківщини про продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Це не шлях для України продаж землі. Наш шлях – це розвиток фермерства. Ви розумієте, в усіх західних країнах поставили ставку на фермерство, на малі і середні фермерські підприємства, на сільськогосподарські домогосподарства. І кожна держава, яка має сільськогосподарську землю, дає субсидії, дешеві кредити, майже безвідсоткові, фермерам, робить пільгову податкову систему, підтримує всіми можливими засобами. У нас багато років практично доводиться фермерство до банкрутства. Руйнуються. Для чого? Щоб вони поїхали з землі, щоб вони звільнили сільськогосподарську землю, щоб їм не було чим обробляти цю землю. І як наслідок зрозуміло, що латифундисти, велика земельна мафія зараз цю землю хоче скупити. Ми вважаємо, що ті люди, які хочуть продати свої земельні паї, вони мусять мати можливість по світовій ринковій ціні продати державі назад. І держава через свій державний банк мусить скупити ці землі, якщо дійсно люди хочуть паї продати. А потім передати держава мусить ці землі фермерським господарствам в оренду, одночасно з дешевими кредитами і одночасно з усіма засобами підтримки фермерства. Сьогодні треба йти на місцеві вибори тому, що тільки на місцевому рівні, тільки на рівні громад можна буде протидіяти рішенням центральної влади, уряду, президента продавати землю. Сьогодні на позиціях продажу сільськогосподарської землі з молотка стоїть прем'єр-міністр і стоїть президент України.